Це Андрій. Він мріє про невеликий завод з виробництва твердого біопалива. Та проблема в тому, що Андрій не знає технології виробництва і взагалі не має гадки, де взяти обладнання і сировину. Друг Андрія розказав йому про Екополісся, виробника обладнання, який з 2010 року вже побудував більше 50 повноцінних виробництв пелетів та брикетів на території України. Звернувшись у компанію Екополісся, Андрій відвідав виробничий майданчик, де на власні очі переконався у актуальності цієї продукції. Отримав повну консультацію по собівартості продукції, кількості персоналу та знайшов відповіді на всі свої питання. Уклавши угоду, Андрій отримав обладнання та технічну документацію, монтаж лінії і її пусконаладку, навчання персоналу та підтримку на всіх етапах розвитку. Завдяки Екополіссю Андрій нарешті володіє сучасним та рентабельним виробництвом біопалива, про яке давно мріяв. Ви теж так хочете? Тоді дзвоніть нам просто зараз. Ми про все домовимося. Екополісся. Перетворюємо відходи в стабільні доходи.